Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Суд у справі 12 українських військовополонених моряків триває у Москві. Про це нам розповіла уповноважена прав людини Людмила Денісова. На засідання приїхали і родичі моряків. Більше розкаже наша київська колега. Під оплески рідних та журналістів українських моряків заводять до зали судових засідань Лефортовського суду Москви. Саме там сьогодні мають вирішити, чи продовжувати запобіжний захід 24 українцям. Як і минулого разу, їх ділять на четвірки. Ось що вони говорять до початку засідання. Ви можете говорити? Питання не можуть говорити, а вам можна? Все буде в Україні. Вже після початку засідання українці вкотре заявляють у суді, вони є військовополоненими. Уважаемый суд, согласно статьи 17 Женевской конвенции о отношении к военнопленным может назвать имя, фамилию, отчество, воинское звание, дату, месяц своего рождения и личный номер. Место своего рождения указывать не будет. Адвокат Сергій Бадамшин говорить, станом на 12-ту годину на засіданні вирішували підсудність справи. Рідних, які приїхали на засідання, з зали попросили вийти. Зараз по четверкам точно так же, перші три четверки, потім вторі три четверки. Закрите судебне засідання, звісно, спочатку пускають, потім просять всіх удалитися. Олена Близнякова, новини на Першому. Правоохоронці розшукують причетних до побиття 18-річної дівчини з Глибоччини. Зараз вона перебуває у лікарні швидкої медичної допомоги Чернівців з травмою голови. Кримінальне провадження розпочали 19 березня. Про це повідомили у відділі комунікації Нацполіції в Чернівецькій області. На даний час проводяться необхідні слідчо-розшукові дії з метою встановлення, хто конкретно, з яких мотивів та при яких саме обставинах спричинив тілесні ушкодження потерпілій, задля надання правової оцінки діям зловмисника та притягнення його до кримінальної відповідальності. Управління освіти Глибоцької районної держадміністрації уклало прямі договори з одним приватним підприємцем на майже 2 мільйони гривень. Про це повідомляє громадська ініціатива «Закупівлі Чернівці». Старововчинецький ліцей є одним з 22 освітніх закладів в Глибоцькому районі, куди закупили нове обладнання за програмою нової української школи. Нещодавно до нас надійшли фабрики друку у перші класи, які будуть працювати з 2019-2020 навчальному році. У нас таких класів цього року два. І також забезпечення на кабінети предметні. Зокрема, ми зараз в історичному кабінеті, де ви бачите отриманий ноутбук і телевізор. Фабрики друку, парти, а також телевізори в цей ліцей та інші школи управління освіти Глибоцької райдержадміністрації закупило без тендерних процедур. З початку року управління освіти Глибоцької райдержадміністрації провело 12 допорогових закупівель вартістю 199 тисяч гривень. Для того, аби відкриті торги для цих тендерних закупівель були обов'язковими, не вистачало від 100 до 2 тисяч гривень. Зокрема, 2 квітня 2019 року управління уклало договір на комплект парт на суму 198 тисяч 720 гривень. 3 квітня – на постачання мікроскопів та наборів для конструювання на суму 199 тисяч 892 гривні. Закупили інтерактивну дошку за 199 тисяч 900 гривень. Товари закупили у підприємця Юрія Подгорного. Основний вид його діяльності – гуртова торгівля офісними меблями. За 2018-2019 роки управління освіти Глибоцької районної державної адміністрації придбало в цього підприємця обладнання на майже 2 мільйони гривень. Всі 23 закупівлі у Юрія Подгорного відбулися без тендерних процедур і конкурентів. Чому управління освіти проводить допорогові закупівлі, ми запитали начальника управління Василя Барарюка. Коли ми починали закупівлі, оголошували тендери в минулому році, то вони зачасту не відбувалися через те, що ніхто не виходив на ринок. Ніхто не виходив на тендер через те, що вони не мали просто-напросто такого обладнання у наявності. Тоді я, підгорний, нам зміг поставити те, що зміг поставити. Це можна сказати, українську, що управління освіти свідомо не обходить тендерні закупівлі? Ніколи. Ніколи, тому що тут є тендерний комітет і він відповідальний. Цьогоріч у березні управління також підписало 6 договорів на суму до 200 тисяч гривень з підприємницею Лесею Дабуш. У неї придбали комп'ютерну техніку, проектори та шкільні меблі. В деяких угодах з цією підприємницею вона вказувала номер телефону, яким користується Юрій Подгорний. Ми зателефонували Юрію Подгорному, аби дізнатися, яким чином пов'язані підприємці.
З підприємицею Дабаш Олесею ви знайомі? Безперечно знайомі. Вона літня жінка, така як я, просто в мене військовий інженер на вищу освіту, мені легше було засвоїти комп'ютер, я їй допомагаю. І телефон, для, щоб я краще проконсультував покупців. Управління освіти Глибоцької райдержадміністрації отримало 5 мільйонів гривень за освітньою субвенцією. Христина Тимофійчук, Олена Дуняк, Назар Шевченко, ЮА, Буковина. Капелан з Чернівців Василь Гасинець став волонтером року. Він отримав диплом другого ступеня за благодійність у сфері зміцнення обороноздатності України. У Києві нагородили переможців національного конкурсу «Благодійна Україна-2019» у категорії «Благодійність в захисті України» призером став Кіцманський волонтерський центр допомоги українській армії з міста Кіцмань. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 19 годині на ЮА Буковина. Дочекайтесь.